Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Поети в усі часи говорять про те, що болить. Сьогодні у нашій студії Віктор Начиняний, поет, член Національної спілки письменників України, лауреат премії імені Павла Кононенка. Пане Вікторе, дякуємо, що ви прийшли до нас, до нашої студії. Це вам зробити було непросто, але ви готові сьогодні прочитати нам свої вірші і взагалі розповісти про те, що вас надихає. Що дає вам можливість зараз говорити, і говорите ви завжди на найактуальніші теми? Ну, я б хотів би почати із вірша, епіграфом якого я поставив слова Олеся Гончара. «Собори ваших душ бережіть». Вірш називається «Монастирський острів». Монастирський острів. Монастирський острів, для вітрильників поезії причал, в кого серце чисте, завітайте в гості. Сам Тарас Шевченко всіх тут зустріча. Він стоїть, як велет, в землю вріс ногами, голова ж у небі, в сонячній росі. Гей, поети любі, не блудіть словами, будьте завжди вірні правді і красі. Часом ганив Бога, та Він є на світі. Він дає можливість нам в останній раз відстояти слово, розірвати сіті. Це моє прохання, це і мій наказ. Рідна Україна, наша вічна мати, геніальна мати пісні і калин, мало гімн свій мати і його співати. Підніміте справді матір із колін. Хай в пустих кишенях вітер повіває, вам услід гукають, гляньте, Дон Кіхот. Для поета щастя більшого немає, як створити пісню без фальшивих нот. Непростийся острів, верби і тополі, то святий і вічний монастирський хор. Там, де грудка храму збереглась на волі, виросте ще кращий наших душ собор. Пане Вікторе, дякую вам дуже. Чудовий вірш, ви знаєте, і він такий, справді, вірш-заклик. Так, до того, що зараз є в країні, на всі часи, це завжди так було, так? А скільки вам років, скажіть, пане Вікторе? Я вам по секрету скажу, що через рік вже буде 90. 90 років так, майже, ого. Так. І скільки часу ви, всі ці роки ви були поетом? Із школи я пишу, потім літстудія «Плавка», обласне об'єднання літературне, де Михайло Чхан перший, як то кажуть, мене вітав і дуже радів, коли прочитав мій вірш, послухав мій вірш «Веселка». Ви нам його зачитаєте? Я зараз його і вам почитаю. «Веселий дощ приніс весну у місто і проліски, і бажане тепло, веселку сонце, мов живе намисто, навмиту Україну одягло. Художник з пензлем розмістився на ганку, і фарбами цяткує полотно, а на Дніпрі замріявся рибалка, і рибавудку потягло на дно. Із хати винесла бабуся внучку, та й задивилася на небокрай. Дитина до веселки тягне ручку і вимагає: «Цяцю, цяцю дай!» А я стою охоплений думками: «Ну де ж красу таку вона взяла? У рідну землю обома кінцями веселка мудра глибоко війшла». Це одна веселка, а потім ще було написано три веселки. Три веселки написали? Це так. У вас вже такі триптихи з'являються? Ну, ні, це диптих, як можна сказати.
От. Шкода, що часу у нас маловато. Ну, нічого, ми з вами ще зустрінемось. Пане Вікторе, а скажіть, будь ласка, от ви все на пам'ять пам'ятаєте? От скільки багато, віршів ви читаєте? Багато знаю. Все на пам'ять, так? Не всі, але багато на пам'ять. І так. У вас вже вийшли збірки, не одна збірка виходила. Так, звичайно. Так, вже 6 збірок, здається. Угу. От. Добре, час іде. Тому... Ви хотіли зачитати нам? Будь ласка. От. Ну, я сам токар. Токар. Токарі працьовиті бджоли, вічно в русі, в напрузі м'язи, до мікронів руки в них чулі, точність – то перша окраса. Та на бджіл ви не зовсім подібні, голосую за це обома, бо між вами, брати мої рідні, спокон віку трутнів нема. Ну, і Сухачівка – це моє рідне село. Пане Вікторе, такі влучні вірші, такі дозвольте, і короткі, є й довгі. Та мене ще не відкрили. Я вам скажу, в мене там є вірш, ще мене ще не відкрили. Не відкрили. От, про Сухачівку – це рідне село. От, звичайно, про кохання тоді на пізніше. Добре, про, добре. Тільки я щось не замітив, щоб час у нас вистачило. Ще є час, от, ще є, добре, пане Вікторе. Добре. Отже, Сухачівка. Колись тут жив козак Сухач. Село назвали Сухачівка. Кругом дощить, а тут хоч плач, не впаде і крапелинка. Згори відніється Дніпро, що вигнувся блакить дугою. На щастя думав, на добро, але зустрівся із бідою. Нема дощу, хоч сльози лий, на землю каменюку сиву. Не пересилиш суховій, не вхопиш хмареньку за гриву. Правобережжя, плачуть очі, невже і небо без керма? Лише для сміху грім гримкоче і блима блискавка мана. Отари хмар дощем вагітні, не в силі перейти Дніпра, і в Сухачівці сухо в квітні. Хоч сіяти й прийшла пора. Ото хіба повіє з півдня, зі степу, кажуть земляки. Тоді вже дощ скупає півдня і помідори, помідори й огірки. Ще й фольклорист один підмітив, божився, що бачив із печі, дівки ганяються на мітлах за парубками уночі. Моя ти доле, Сухачівка, в підкові голубій Дніпра, зійшла узимку, в небі зірка, горить, пала і не згора. І ще один Сухачівка, це в мене диптих, це перший вірш, а другий теж звучить так. Біленькі хати глиняні зліпили, біля Дніпра, де кручі та яри, і хлюпають у серце сині хвилі. От дзвін блакитний, дзвонять явори. Згори побачиш, поглянеш, як далеко видно. Співає, як далеко видно. Співає серце, дух в душі спира. Яка ж ти гарна, Сухачівко рідна, в підкові голубій Дніпра. У квітах і могили, й обеліски, від волі України руки геть, а хто посміє в нашу землю лізти, всі як один стоятимем на смерть. Ну, і пане ще... Вікторе, та дуже такі класні вірші. А ми ж про вас хотіли дізнатися більше. Розкажіть, будь ласка, про себе. От ви казали, що токар ви за фахом, так? Коли почали писати, це ж аж в дитинстві сталося, так? Це ви напрацювалися, прийшли додому, і як народжувалися всі ті поезії, які зараз увійшли вже у 6 збірок? Так, я вам скажу, що... У мене все, чим я жив, вірніше так, що
Усе моє життя відбите у поезіях. А як, як ви писали їх? Коли народжувалися ті поетичні роботи? А так, чим жив, так і народжувалися. Я хотів би ще почитати, тому що розмова – це розмова, а поезія – це і поезія, це краса. У мене, до речі, багато віршів присвячених поетам наших, і Сергію Завгородньому, і Миколі Миколаєнку, і Прокопенку Гаврилові, з яким я навчався в університеті. Ну, так трапилось, що я 10 років майже працював на заводі агрегатному. Заочно закінчив університет. Ну, закінчив, значить, треба кудись піти. Університет, а фах який? Спеціальність? Філолог, українська мова і література. От. І спочатку в торгрекламі було там місце літредактора, попрацював. Але хотілося чогось іншого, чогось. Микола Антонович Миколаєнко якось каже: «Та, Вікторе, як буде місце на студії телебачення, то я тобі підкажу». Ну і справді він підказав мені. Я потрапив на студію телебачення, в редакцію дитячих та юнацьких передач. Але, чесно кажучи, мені хотілося там не як редактор, а там як організатор повинен бути, розумієте? Як організатор. А мені хотілося писати щось у тиші. І тому в кінці кінців так трапилося, що я вирішив, коли я філолог, український вчитель мови і літератури, то моя дорога в школу. Спочатку 17 років пропрацював в технічному училищі номер 15 і в школі 82-й. От. Ну, і в бібліотеці навіть попрацював. Так що моя дорога була досить крутою. Досить крутою. Ну, ви скажіть, будь ласка, от ви... Я завжди... Ну, що найголовніше? Так, так. Найголовніше, що в 63-му році в Одесі відбувався семінар молодих надій України. Там зібрався увесь квіт молоді майбутньої України. Зокрема, там я познайомився із Василем Стусом. Тоді ще він тільки закінчив Одеський університет, і ходив між нами і казав: «Хлопці, та як же так?» Він учителював у вечірній школі, що українського майже ми ніде не бачимо. Що ж треба робити? А що робити? Як то кажуть, ніхто майже не знав. Микола Вінграновський, то він казав: «Та нам, звичайно, треба боротися за українську інтелігенцію. Гайдамаків нам не потрібно зараз». І ось там над морем був написаний вірш «Полин». Розжеврене сонце палить полин, розгойдане море шумує, і вітер морський, як розвихрений млин, крильми його б'є і шматує. А він непохитно стоїть, мов козак, такий ще малий і вже силий. Напевно, він морем столоним просяк, і пахне тепер особливо, аж дух захопило. Дихнути не міг, хвилюйся знову і знов я. Полин і над морем свій запах зберіг далеких степів Придніпров'я. Ой, такі. А ви ще казали, про кохання у вас є збірочка? Ой, добре. Пане Вікторе. Про кохання – це моя біль. Чому? От, ну тому, що зараз ви відчуєте. Я отримав... Ні, називається «В'язка бубликів», моторист авіаційний. Завжди грязний та безцінний моторист авіаційний. Ось пізніше так склалося. Я отримав армійську відпустку. Скільки радості, світлих уяв і найкрасивішу хустку я для тебе знайшов би і взяв. Навіть думав, куплю піаніно в лотереї, коли пощастить,
тільки правди ніде не подіну. То фантазії, щастя блакить, тільки мрії, видіння і казка, тільки вигадки, марево снів. Я купив тоді бубликів в'язку, твою втіху дитячих днів. І на потяг, в Карпати, у Косів, там дитячий будинок, мій дім, там збивали над річкою роси, і в садку зустрічались твоїм. От і Косів. Сніги покрили, мов туман, пасма гір вдалині. І здалося, у мене крила замість рук розпростерлись пружні, і я ніби повітрям полинув, переповнений радістю птах. Щось привітне шуміли ялини, танцювали галки на гілках. Ген за річкою, може, здалося, де тополі у два ряди промайнуло біляве волосся. Боже, то ж таке ти, і мене ти також упізнала. Зупинилась, гукнула, привіт. І пішла десь. Враз крила упали, що готові були у політ. Я хотів тебе бачить в ту хвилину, в ту саму мить. А між нами уже неначе не вода, а вогонь біжить. Невідома душевна сила, що хотіла, щоб кинувся вслід. Та горіли кохання крила, і чуття оберталися в лід. Наче вкопаний довго стояв там, серце в грудях гриміло гучне. Ну, а потім з дедбуду хлоп'ята обліпили, як бджоли мене. І гудуть, і сміються веселі, корень взяти за руку бажа. Той запрошує на каруселі, той показує в клітці чижа. І на рану оділо пов'язку, щебетання оте малюків. І віддав я їм бубликів в'язку, твою втіху дитячих днів. Ти пішла у туман без оглядки, залишивши лиш помах руки. Через річку надійна кладка розлетілася на друзочки. Ой, пане Вікторе, у вас з коханням як все склалося в житті? З коханням сталося так, що я до цього часу в душі в мене кохання, але дружина з коханою, це, вірніше, з першим коханням у нас розрив. Не зійшлися ми. От, ось у мене книжка, яка так і називається, от, «Країна першого кохання». Тут все. Моя душа, вся моя душа. Так от, про кохання. Хороше із дівчиною в парі на ковзанах промчатись по льоду і на бігу заглянуть в очі карі, надійних рук відчути теплоту. Радію, бо ніхто не бачив, і лиш вона, я ніби у хмелю, що на бігу, як на папері наче, я ковзанами виписав «люблю». Віктор Начинений, дякую вам. Такі вірші у вас, знаєте, один кращий за інший, навіть не знаю. Але я вам бажаю скажу, такого визнання. Вірш хата, який вірш хата. Я впевнена, що у вас тут дуже багато їх, 6 збірок величезних за все життя, які вийшло вам. А я ще хотів би просто сьогоднішній день, мій дядько Василь, ось дивіться, який вірш. «Любов не вбити». Мій дядьку Василю, ти бачив фашистів, бо пішки, як воїн, дійшов до Берліна. Що творять сьогодні російські садисти? Не зрозуміти без дози морфіну. Дуть танки колонами і БТРи, космічні ракети і гради, і гармати. Руйнують, плюндрують і парки, і сквери, висотні будинки, біленькі хати. Удень і вночі гримить артилерія, снаряди довбають дороги і мости. Відкрилася з маски пика імперії, сама оголилася до наготи. І всі ми побачили лють Чингісханську, отруйне коріння московських царів, яке проросло у систему радянську, у рай комунізму вільних рабів.
У Лету полинули дружба і братство, російської армії, миру послів. Незрячі відчули дике піратство, облуду, лукавість красивих слів. Сміливість козацька, морок Росії, накриє орду українське рядно, імперія зла, знахабніла Росія, мов крейсер з піратами піде на дно. Ревуть реактивні і рвуться фугаси, та в нас, українців, життя не насить. Любов до землі, що дала нам Тараса, всім атомним бомбам російським не вбить. Дякую вам дуже. Пане Вікторе, дякуємо, що таки зачитали цей вірш. Це справді варто було послухати. Віктор Начиняний, поет, сьогодні був у нашій студії. Ми зустрінемося вже за декілька хвилин.